Мама! Жінка проснулась, каже. Не хочу. Двайні бутули, на коли так шапки загортаєш, до другої загортаєш. Так? То така мода. Ви дивись, які вони класні. Ого. Дивись, як шапка загортає. Ну? Так має бути. Можна так було би схопити одну і так з машини? Не дорахується, ні? Одну, давайте, копайте в багажник. Їдь. Не можу чекати, бо немає зуб.